Салют, піпл! З вами Human і як завжди, ковточок смачної та корисної інформації для вас. Так, це воно. Ну що, відчуй себе старим. Underground 2 на новому рушії. Тим часом GTA покинула Xbox Game Pass. Амінь. А у Китаї забороняють стріми та донати неповнолітнім. І Microsoft Flight Simulator отримує підтримку DLSS та FSR від AMD. А Warner Bros. Продає свої ігрові компанії. Цікаво? Добре, го дивитися, я створив. Існують такі ігри, при згадці яких не соромно застосувати епітет культова. А гоночна аркада Need for Speed Underground 2 безумовно є славним представником подібних проєктів. Тож немає нічого дивного в тому, що ентузіасти у вільний час працюють над фанатськими ремейками. Як от нещодавно, буквально в цьому відео ми з вами дивилися, як в себе почуває Resident Evil 3 частина на новому тому ж самому рушії. Так, друзі, другий Underground у нас буде на рушії Unreal Engine 4. Вже зараз можна побачити результати роботи, і я скажу вам, виглядає дуже круто. На даний момент ремейк знаходиться в активній розробці і публічного доступу до проекту поки що, на жаль, немає. Тож, що нам залишається, це лише подивитися ролик та, кому цікаво, очікувати реліз. Не так давно ми з вами говорили за GTA 6, і от тепер знову новісінька свіжесенька інформація. Нещодавно вийшла заява, що Grand Theft Auto San Andreas Definitive Edition буде виключено зі списку тайтлів у Game Pass. Тож, якщо підсумувати, то сумарно гравцям надали 6 місяців гри через предоплату. Весь цей час гравці могли зіграти в ремастер трилогії на своїх консолях як Xbox One та Series і через хмарний сервіс. Проте розробники вже офіційно підтвердили свій вихід з Xbox Game Pass у своєму блозі Xbox Wire. У заяві також сказано, що GTA San Andreas залишить свою предоплату до 10 травня. Тобто вже залишила. І я на всяк випадок вам нагадаю, що в такому разі гравцям доведеться придбати весь пак ігор. Тобто окремо San Andreas ви купити не зможете, це заборонено, це неможливо. Тож сюди буде входити трилогія. Зазначу, що весь час після випуску розробки змогли дещо оптимізувати цей проєкт, і гра почала йти плавніше. А на потужних ПК приріст продуктивності видно ще краще, а з підключенням DirectX 12 взагалі ідеально. Так, більшість багів було виправлено ще спочатку з релізу гри. Проте, чесно кажучи, коли я самотужки проводив стрім з цієї гри, ми з вами випробували і GTA 3, і Vice City San Andreas, я багів або лагів якісь, не побачив. Але я все ж таки повернув гроші за всі 3 гри. І логічне питання, чому? Бо, по-перше, і найголовніше, гра лайно. А по-друге, Rockstar декілька днів через свій лаунчер просто не давав пограти, він не працював. Яку б GTA я не підключав, намагався підключити, вона не запускалася. Це було, мабуть, також головною причиною, одною з головних причин, щоб повернути гроші. Ремастер не рекомендую. Мабуть, тільки в тому плані, якщо ви знайомі з Тарантіно. Але я нічого вам не казав. Китайське управління у справах радіо та телебачення заборонило неповнолітнім глядачам у віці до 16 років відправляти будь-які фінансові пожертвування, тобто донати, на адресу стрімерів, а також дивитися прямі ефіри після 10-ї вечора за місцевим часом. Мабуть, контролювати все це дійство будуть самі платформи, стрімінгові платформи, а от перевіряти, чи все виконується, чи не виконується, вже буде, законодавство якесь. Тобто державні регулятори. Посилення законодавчо-нормативної бази відомства обґрунтовує тим, що стріми, нібито завдають шкоди фізичному та психічному здоров'ю юних глядачів. Але юристи та правозахисники вважають, що нова ініціатива – це черговий крок тоталітарного китайського режиму до повного контролю за життям громадян країни. А захист дітей чи боротьба за них – це лише привід для того, щоб регулювати, як себе поводять люди, їх діяльність та урізання свобод. Я на всяк випадок вам нагадаю, або, можливо, хтось не знав, ще минулого року дітям чи підліткам до 16 років було заборонено виходити в ефір. Тобто ніяких онлайн-трансляцій стрімів не можна було робити. Більш того, була введена заборона на, скажімо так, отримання грошових винагород чи заробітної плати, умовно скажучи, під час стрімінгу та інших таких платформ. Тобто, якби людина неповнолітня, вона не може фінансово себе забезпечувати, навіть просто отримуючи якісь гроші. Вау, клас. А як вам такий підхід, напишіть в коментарях, бо це дуже-дуже дивно.
Авіасимулятор Microsoft Flight Simulator 2020 зачаровує гравців своїми красивими краєвидами та реалістичністю, і з цим дуже тяжко сперечатися. Але для комфортної гри вимагає наявності дуже продуктивної відеокарти. Та й не тільки відеокарти. У такому становищі новина від розробників Microsoft Flight Simulator є якраз до речі, адже відповідальна за проект французька студія Asobo, вона повідомила, що авіасимулятор отримує підтримку технологій масштабування AMD FSR. І, до речі, раніше заява про впровадження NVIDIA DLSS також залишається чинною. Тобто нас чекає і DLSS, і FSR. І от виконавчий продюсер Asobo Studio Мартін Бастард зазначив, що підтримка DLSS 2.0 та FSR 1.0 планують запустити в рамках оновлення вже 10 липня. А от версія FSR 2.0 настане трохи пізніше. Ще минулого року була інформація, що компанія Warner Bros. Хоче продати свої ігрові студії. Проте цьому не судилося відбутися, на жаль, чи ні, і виконавець вирішив залишити все як є. Тобто він залишився в ігровій індустрії. І схоже, що зараз цікавість Warner Bros. На висоті, адже видавець тепер дуже сильно хоче продати свої ігрові студії. Останні чутки приходять від інсайдера галузі Імрана Хана. За його словами, серед компаній, які виявили інтерес, знаходяться такі фірми, як EA, Take-Two, Microsoft, Sony, Tencent, NetEase та PUBG Group та PUBG Corp. Сам продаж зосереджений в основному на студіях, хоча, за словами Хана, IP Warner Bros. Потенційно може бути ліцензовані. Сама ж Warner Bros. Володіє багатьма талановитими ігровими студіями, включаючи Avalanche Software, Monolith Productions, NetherRealm Studios, Portkey Games, Rocksteady Studios та TT Games, але не обмежуючись ними. І оскільки Warner Bros. Має багато великих IP і керує одним із кращих студій в індустрії, то цей продаж, якщо витоки правдиві, то цей продаж послужить ще одним важливим поворотним моментом для індустрії відеоігр. Особливо, якщо Sony або Microsoft зможуть придбати студії. А наразі, друзі, в мене для вас все. Я вам щиро вдячний за вашу підтримку через перегляди, лайки, коментарі. Всі читаю, всі відповідаю, дуже вам дякую. Якщо вам не складно, поширюйте, будь ласка, це відео та інші відео в соціальних мережах та де-інде, де ви можете. Адже таким чином ми з вами зможемо поширювати україномовний YouTube. З вами, як завжди, був Human і, як завжди, кайфової вам гри.